А, то ти її новий татко, так? На тобі, сука! Саша, Саша, я викликала міліцію. Вони їдуть. Все буде добре, Саша. Боже, скільки крові. Саша, скажи щонебудь, будь ласка, не вмирай. Він мене вдарив ножем. Блін. Мені недобре. Все виявилося гірше, ніж я очікував. Боже. Що я повинна зробити? Я не знаю. Будь ласка, тримайся. Скоро приїде швидка. Боже, як це все могло привести до такого кінця? Я звичайна людина. Я маю щодня ходити на роботу, а ввечері проводити час із сім'єю. Я не повинен був померти в якомусь проклятому підвалі. Боже мій, я помру. О, Юля, як ти без мене будеш? Моя дочка, моя маленька дівчинка. Це твоя вина. Я тебе просив нікому не розповідати про нас, а ти все розпотякала мамі. Я зробив усе, що ти просила. Ти тепер щаслива? Навіщо я прийшов сюди? Ідіот. Христина. Вибач. Саша, Саша, ні.